заспокоїмося. Хочу сказати, ті, котрі не участвували в заповіді Господній рано, сьогодні є вам шанс після молитви зайти туди з краю, з началі братську кімнату, там браття придадуть якраз заповідь приймете. Скажемо слава нашому Господу, що ми сьогодні вдруге могли зібратися сюди, щоб прославити нашого Господа з нашими дітьми, з нашими внуками. І от сьогодні перед вами цей, можна сказати, дітський хор. Будемо молитися, браття і сестри, щоб Бог благословив їх, щоб вони були плодовитими і сочними до кінця свого життя, славлячи Господа і Ісуса Христа. Ми будемо починати зараз собрання. Але, дорогі друзі, я би хотів, щоб ми сьогодні ближче підійшли до нашого Господа. Я прочитаю, я думаю, всім звісний оцей псалом, 83-й, навіть і діти знають його на пам'ять, я його пару стішків прочитаю. Шостого, навіть з п'ятого стішка. Блаженне є живущеє в домі твоєм, а нині пристано будуть восхвалять тебя. Блажен чоловік, которого сила в тебе, і у которого в серце стези направлені к тебе. Браття і сестри, хай нашому серці стези будуть направлені до нашого Господа, до Ісуса Христа, той, котрий умирав на Голгофському хресті, той, котрий прийняв смерть тяжкую заради нас, той, котрий умер і воскрес для нашого оправдання, будемо цінити і будемо нуждатися, щоб наше серце було відкрите перед нашим Господом. Блажен чоловік, которого сіла в тебе, і у которого серце стези направлені к тебе. Це важливий стішок, браті і сестри. Це є те, що для нас необхідне. Те, що ми сьогодні зібралися, ми є блаженні. Блаженні, живучи в домі. Ми сьогодні перебуваємо в домі Господньому. Хай Господь благословить нас. Наше серце хай буде сьогодні відкрите перед нашим Господом. Сьомий стішок говорить такі слова. Проходя доліною плача, вони відкривають в ній істочники. Чуєте, браті і сестри? Не завжди людям, все на дорозі цвіти, все везе в житті, а буває і доліна плача. Ми сьогодні посвятили одну сестричку, і вона переживає, плаче, болі, хвороба. І ви знаєте, як тяжко. А ми сьогодні є на цьому, можна сказати, в цьому собранні. І ми повинні дякувати нашого Господа. Дощ благословення покриває її благословенням. Вони відкривають істочник, відкривається істочник для таких людей, які переходять долину плача. Ви знаєте, страдання скорбі. Тому що християнська така дорога. Многими скорб'ями принадлежить нам вийти Царство Боже, браття і сестри. І далі ще інтересно, що приходять від сили в силу, являються перед Богом на Сіоні. Приходять від сили в силу, возростають в благодаті Божої, браття і сестри. І ми сьогодні на цьому місці будемо прославляти нашого Господа, дякувати, що ми своїми ногами прийшли в дом молитви. Будемо дякувати Господу, що ми сьогодні так багато Слова Божого чули. Будемо нуждатися, щоб нам ісполнятися Святим Духом, переходити від сили в силу, щоб нам бути благословенням друг для друга, молитися друг за друга. І будемо також молитися за наших дідочок, за проповідників, які є на цьому місці, які вже готовились вдома, і Господь дає слово. І тому хай Бог благословить нас всіх сьогодні. Давайте станемо на наші ноги, подякуємо Господу. Отець наш Небесний, в ім'я...
щоб ми, Господи, переходили від сили в силу, Боже, являлися перед Тобою на Сіоні, Господи, кожний раз, кожне мгновення, щоб ми були готові зустріти Тебе, Боже, і в цей час вечірній просим благословіння на цей дитячий хор, Господи, на наш слух, як і в одної пісні ми співаємо, пусть удобрить Божий Дух наше серце і наш слух, пусть произросте, Господи Боже, для Тебе плод в житті нашому, і ми прославимо ім'я Твоє святе. Благослови від начала і до кінця це собрання, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хочеться поділитися Словом Божим разом з вами над тим, чим я роздумував в останній час. Ви знаєте, я мав нагоду працювати з одним хлопцем, якому 17 років, з віруючої сім'ї. І я завжди при можливості просто деякі такі легенькі-легенькі вопроси із Біблії люблю задати для наших молодих братів. І ви знаєте, я дуже був здивований, і це опечалило моє серце, думаю, Господи, чому так? Вони так шагають крепко вперед, молоді, і знають набагато краще там комп'ютера, там всі ці технології, і ну шагають крепко вперед. Ці стріли летять дуже набагато вперед. Але коли задаєш такий вопрос, до прикладу, хто був самий сильний з Біблії? Не знаю. Хто був самий розумний? Не знаю. А хто псалми написав? Не знаю. І ви знаєте, моє серце зжалось, думаю, Господи, то ж постійно, можна сказати, в собрання ходить. Елементарні дітські вопроси і не знають священного писання. Можливо, батьки не говорять, то ж в собрання ходять. І не хотілося б, щоб просто, ви знаєте, молодь і діти, і всі, не прийміть мою проповідь таку, можливо, дуже застрогу, але я з любов'ю і з переживанням, тому що маю своїх діточок. Хотілося б, щоб ви любили Слово, і я разом з вами, вникали в нього. Ви знаєте, коли перший раз мені прийшлося проповідувати 15 років, бо прийшов в собрання в маленька церквушка, і не було нікого з братів, і кажуть, брат от серед нас є. Мені 15 років, мене витягнули за кафедру,
Я відкрив один із псалмів, прочитав, а потім мене питають, який ти, брат, псалом прочитав? Я і не пам'ятаю, який. Ви знаєте, але ж після того я зрозумів, що мені потрібно вникати слово, читати слово, полюбити слово. Тому що в тому є наша сила, в тому є залог успіха, в тому є благословення для нас. І ви знаєте, читаю місце, дуже знакоме всім. 2 Тимофею з 3 глави з Руської Біблії написано 15 віршик. «При том же ти із дєства знаєш священне Писання, которые могут умудрить тебя во спасение верою во Христа Иисуса. Все Писание Боговдохновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности». И апостол Павел обращается к этому молодому служителю, говорит, ты с детства знаешь Священное Писание. И вы знаете, сегодня много детей, и среди нас сегодня детский хор, и багато молоді в нашій церкві, дуже багато. І коли виходили дітки сюди, коли молилися, коли вони підуть на навчання, знаєте, що вранці, що вечором, дуже багато дітей. Дуже багато. І каже, ти з дєства знаєш священне писання. Друзі, дорогі, брати і сестри, звісно, дуже багато залежить від нас. Дуже багато. Якщо ми нашим діткам не будемо вложувати в їхні вушка Слово Боже, то, звісно, вони виростуть, вони його не будуть. В собранні вони, я не знаю, в одне вухо десь влітає, в друге вилітає. Чого вони не слухають? Просто дивно. І коли, от, це, ви знаєте, не перший случай, коли от з такими хлопчаками, от по 16-17 років говориш і прости такі, задаєш їм питання, і вони не знають на них відповіді, то просто даєшся диву. Думаєш, Боже вічний, як воно далі має йти? Відійти. І молодь, це ж краса, це ж сила. Ми завжди говоримо, вони понесуть далі цей огонь, факел віри. І це насправді так. Ви знаєте, я хотів би підтвердити ці слова некоторими місцями Священного Писання. За Самуїла. Ви знаєте, коли Анна випросила це дитя у Господа Бога. Це ви прекрасно знаєте, це місце перша книга царів з першої глави. І коли її чоловік сказав Єлкана, що давай підемо в храм Божий, вона каже, я не піду, поки не виросте хлопчик, який Господь їй дав. І він говорить їй, да, каже, да утвердіть Господь слова твої. І коли же, це 24-й вірш з першої глави, скормила його, пошла з ним в селом, взяв 3 тельца, 1 ефу муки, міх вина, і прийшли в дом Господа в селом. Отрок же був іще дитя. І знаєте, цей Самуїл, він був ще дитя, написано. Зовсім невеличке хлопчиня. Можливо, такі дітки, як от нас в хорі, навіть ще, можливо, менше. Він був отнят од груді. Можливо, 3-4-5 років. І знаєте, привела його мама в храм Божий. І де він спав? Він спав, знаєте, де знаходиться ковчег. І там світильник Божий горів. І ми коли читаємо, вже перевертаючи сторіночку з 3 глави, що каже, було в те время, що світильник Божий ще не погас. І світильник Божий ще не погас. І Самуїл лежав в храмі Господнім, де ковчег Божий. Ви знаєте, діткам завжди, я дивлюся, в мене, ну, включаємо їм світильничок якийсь. Тому що, щоб вони проснулися, темно вони бояться. Самуїл, це маленький хлопчик, якого мама віддала на служення, лежав там перед ковчегом Божим, і світильник Божий ще горів. Священник, вже його глаза почали закриватися, хотів спати. Але це дитя, ви знаєте, воно там в смиренні своєї духа, що то там думало в своїй маленькій голові, що то розсуждав, можливо. І вдруг чує голос «Самуїл, Самуїл!» Друзі, дорогі, ви знаєте, то голос, коли Іоанн почув голос Господа Бога, він каже, я почув голос, якби шум вод многих. То ви знаєте, просто Господь проговорив, це не просто шепотом, не просто легенько хто-то йому шепнув, але громко, гучно і ясно. «Самуїл, Самуїл!» І Самуїл, ви знаєте, не знає, що відбувається. Маленький хлопчик.
Звідки голос? Хто говорить? Прибігає до священника, ти звав мене? Говорить, ні, я не звав, йди лягай. І пішов і так другий, і в третій раз, і потім говорить, зрозумів Ілішу, Господь зве отрока. І каже, йди лягай. І коли зовущий позове тебе, то скажи, говори, Господи, бо раб твій слухає. Алілуя, слава нашому Богу. Ви знаєте, ми часто думаємо, діти нам мішають служені, діти то шумливі, то. Но Бог може говорити до них більше, ніж до нас, брати і сестри. Може більше до них говорити. Їхнє серце, воно є відкрите, ви знаєте, вони довірчі, вони прості, вони просто... Но нам, друзі, дорогі, треба направляти їх також в правильне русло. Молитись, благословляти, вложувати в їхні серця, в їхні вуха Слово Боже, щоб вони, возростаючи, мали це Слово. І цей маленький хлопчик лежить, і голос, гучний голос Господа Бога, якого він ще тоді не знав. Але в третій раз, коли позвав його зовущий, він каже, говори, Господи, слухає твій раб. І що Бог говорить? Бог відкриває за цього священника, за його сини, відкриває, що вони нехорошо поступали передо мною. І я накажу їх за це. І знаєте, він проснувся рано, він тремтить, він боїться це об'явити. Приходить цей священник і каже, говори, що Бог тобі відкрив, не скрой нічого від мене. Ще одне місце Писання, на якого можна було розпространятися далі, але время біжить, ми будемо молитися. Із Битіє. Ви знаєте, коли родився Ізмаїл, от Агарі, то він притісняв свого братика. Як рожденний по плоті написано, притісняв рожденного по духу, так і зараз похоже. Но було время, коли Авраам відправляє цього рожденного по плоті Ізмаїла, і він відправляється. І коли написано, Агар заблудилася, 21-е Битіє, і не стало, 15-й віршик, і не стало води в мехі, вона оставила отрока під одним кустом, і пішла сіла вдалі, в розстоянні на один вистріл із лука, ібо вона сказала, не хочу видіти смерті отрока. І вона сіла, подаль, подняла вопль і плакала. Бог услышал, і услышал Бог голос отрока. І ангел Божий з неба воззвав к Агарі і сказав, що з тобою, Агарь? Не бойся. Бог услышал голос отрока, где он находился. Не написано, скільки років було для цього Ізмаїла. Но коли мама оставила його там десь під кущом, бо каже, я не хочу бачити, як він помирає. І сама зі сльозами в пустині тій жаркій перед Господом голос, ангел Божий говорить до неї. Являється ангел Божий і каже, Бог почув голос отрока. Можливо, в нього там пересох те горло, і він не міг, можливо, що-то тільки чуть-чуть шептав перед Господом. Боже, Боже, батька мого Авраама, дай нам води. І ви знаєте, написано, дважди написано, що Бог почув голос отрока. І коли ангел являється і говорить до неї, Агар, що з тобою? Чого ти плачеш? Бог почув голос отрока. І відкриває, і відкривається Яміна з водою. І вони напились. І так Господь благословив і сохранив їхнє життя. Ви знаєте, кстати, привести примір. Ви знаєте, я вже приводив якось на молитві рівнітельській серед молодежі. Одне місце Писання я перед цим прочитаю, а потім приведу приклад. Марка, Євангелія Марка повіствує нам, Христос говорить, «Імейте віру Божію». Ібо істинно говорю вам, якщо хто скаже горе сій, подніметься і вернеться в море, і не усомніться в серці своєму, но повірить, що збудеться, по словам його, буде йому, що не скаже. Мій брат менший, Вася, який прошлу неділю вечором, вроді вони тут співали з сестрами, з Василюком, він приїхав недавно в Америку і розказує мені приклад. Я пам'ятаю, в нашої мами
Вони були, мої батьки були в Америці, ви її бачили. Моєї мами на правій руці росла дуже велика гулька така. І вона більша, більша, більша ставала. Її вона боліла і мішала. І я пам'ятаю це все діло, що її тривожила ця рука, і вони хотіли робити операцію. І знаєте, і батько-служитель, і другі браття, і молились за неї. І не скажу, що Бог їх не чув, Бог чує кожного із нас. Але, знаєте, в брата мого, оце слово, глибоко його запало в серце йому. І він каже, я не знаходив місця. І думав, Господи, ну як же так ж написано, майте віру Божу. І якщо ви кажете, і горі, і не сумнитися, то є сумніння, чинно сумніння так побиває крепко. Ви знаєте, діти, вони настільки довірчиві, що нам, дорослим, далеко до цього. І вони набагато більше довірчиві. Довірчиві просто. І він, знаєте, мій брат ходив, і це його так в серці, просто як огонь пекло, він говорить, Господи, ну як же ж на практиці так? І каже, в один прекрасний момент, коли говорить, я вийшов на вулицю, йде мама. І він каже, я не знаю, що відбувається. Я просто підходжу, беру її так за руки. І кажу, во ім'я Ісуса Христа гулька іщезне. І каже, мене пройшло як током. Говорить, я не знаю, що я сказав. Якби це ніяк не від себе, як це було як от Святого Духа, як от сили Божої. Говорить, я сказав, во ім'я Ісуса гулька іщезне. На другий день мама встає. Нема гульки. Слава Ісусу Христу. Він тоді жив над Господь. І ми часто думаємо, а, дітки, там дітки. Ви знаєте, через них може Бог робити велику роботу. Амінь, амінь. Може робити, і робить, і буде робити. Бо коли дітей приводили до Христа, то учні подумали, що ну, ще тут дітей не вистачало. Вже і так скільки всього, забот, проблем, і окружають, і больні, і то, ну Ісус що сказав? Пустіть, пустіть дітей, приходите до мене, їх є царство Боже, Він благословив їх. Сьогодні, ви знаєте, многі віруючі, так називаємі віруючі, к сожалению, говорять, о, на що ж скільки там дітей, а на що то, а на що то. Бійтесь Бога, брати і сестри, так нельзя. Тому що Господь, око Боже над кожним із нас. Око Боже над кожним із нас. Якщо Бог дає діток, Бог дасть і на діток. Бог Батько, Він заботиться за нас, слава Йому. Ми повинні довіратися, як написано в Писанні, не надійся на разум свій, на Господа Бога. Як Писання говорить, проклятий чоловік, який плоть свою робить опорою свою, який надіється на себе, написано в Єремії. А блажен чоловік, який на Господа робить своє уповання, який каже, Господь моє уповання і прибіжище і щит, і возлагає себе, сім'ю свою на Господа Бога, і Він доведе, слава Йому. Він ніколи на півдороги не оставить. І він, я хотів би підвести нас до віри, що по правді, друзі дорогі, Бог любить нас, Бог любить наших діток. І він бажає нас довести до желаної цілі. Будемо просто довірчиві йому. Не будемо, ви знаєте, думати, що от ми старші, ми от багато що, а дітки там якось вже. Він, є примір на заключення із Писання. Воно не вийшло в канон, але воно записано є в книги пророка Даніїла. 13 або 14 глава, написана інтересна історія, коли в одної жінки з чоловіком, її звали Сусанна, а мужа звали Іоаким. І в них був прекрасний сад, вони були в достатку, вони жили хорошо. І вона, ця жінка, Сусанна, вона була дуже красива і любила Господа, і вірна була своєму мужу. Но там знаходилися люди, судді, старці, які судили народ в тому саду. І, знаєте, похоть родилась в них серці, і вони призвертили свій разом, і вийшло так, що вони цю жінку невинну осудили на смерть. Осудили на смерть. І коли вона була, написано, відьонна вже на смерть, її вели на смерть, невинну повністю жінку, вели на смерть, то там був один юноша по імені Даніїл. І написав, Дух Святий возбудив дух Даніїла, і він сказав, чисті я відкровію. І всі остановилися, і говорять, що ти сказав? Що за слова? І він говорить, так ли ви несмислені, мужі ізраїльські, що ви осудили дочь Іуди, говорить, яка невинна, а яка чиста є. А говорить, от ці злі люди, які замислили на неї зло, вони злоумисло, говорить, це придумали всі на неї. І каже, верніться в суд, і я допрошу їх. І коли всі вернулись в суд,
Він говорить, розділіти їх. І спрашує одного, під яким ти деревом бачив їх розговарюючим друг з другом? Каже, під мастіковим. А другого питає, під яким деревом? Він каже, під зеленим дубом. І каже, точно солгав ти на твою голову. От каже, ангели Божі стоїть з мічем, щоб розсіч тебе пополам. І їхніми же устами відкрилась їхня неправда. І він це всі прославили Бога за те, що Господь спас невинну душу. І він це написано, що вона йшла, коли була введена на смерть. Вона зі слізами казала, Боже вічний, ти бачиш, що я невиновна, я чиста, я нічого не зробила, вони просто зло на мене придумали. І відійна була на смерть. Но Дух Божий возбудив, Святий Дух возбудив Даніїла, який воскликнув громкі слова, чистий я від крові її. І він, знаєте, коли він розібрав це діло, то ці старці, старішини Ізраїля, говорить цьому молодому чоловіку, говорить, садись, сідай серед нас, бо Бог дав тобі старішинство. Ви знаєте, друзі, дорогі, хотілося б, щоб ми всі молитві помолились за нашу молодь, за діток наших, тому що серед них багато Бог оприділив, я думаю, і назначив великих людей, які можуть нести Євангеліє. Нести Євангеліє, живе Євангеліє, і сповнені сили Святого Духа. Для цього, друзі, дорогі, звісно, нам потрібно немало совершати молитв. Немало совершати молитв, щоб вони могли, подобно Даніїлу, відкривати свої уста. Відкривати свої уста і говорити те, що Дух Святий говорить. Сьогодні многие, те, що говорить Дух Святий, ми бачимо, стало пренебрігаємо. І многі відкидають і з насмішкою, можливо, дивляться на це. Но Бог пораєм не буває. Що чоловік посіє, то і пожне. Наше, друзі, дорогі, діло молитися, благословляти друг друга, тому що ми призвані, щоб благословляти. Каже, благословляйте, і ви будете благословені. Молітесь. Молімося друг за друга, благословляємо нашу молодь, благословляємо церкву нашу. Тому що зараз ворота ада, вони так восстали сьогодні. І нам, як ніколи, потрібно молитися, молитися, каже, Господи, збережи нас, збережи нашу молодь, збережи наших діток, тому що ми живемо в мірі, котрий дійсно настільки злий і страшний, котрий різними путями відвлікає нас і наших дітей від Слова Божого. Я це говорю за себе, і я знаю, кожен із нас має перевірити себе, скільки сьогодні він кидає різно всякого, і робота, і то, і дітям, і телефони, і таблетки, і комп'ютера, і що тільки, щоб відвести їх від Слова Божого. І ми це бачимо, і старші попадають в це. А Господь сьогодні призиває нас, щоб ми возлюбили Слово. Євангелія Йоанна 5:39 каже, «Іслідуйте священне Писання, бо ви через них думаєте мати життя вічне, вони свідкують про мене». Будемо іслідувати священне Писання, будемо вложувати його в діток наших, будемо молитися про це, щоб Господь це зерно посіяне в їхніх серцях, щоб не заглушили ці заботи вікості, щоб сатана не викрав них слово. Тому що коли говориш з молодими і задаєш їм такі елементарні, прості, дітські питання, і вони не знають на них відповіді, просто серце зжимається, думає, Господи, як це ж далі має бути? Ви знаєте, молодіж повинна знати Слово Боже, тому що каже, Слово говорить. Каже, юноше, ви сильні, чому? Бо Слово Боже переваю вас. Хвала нашому Господу. Будемо про це молитися і переживати. Йому слава. Амінь. Господь, голови, тому що ти є наш Бог. Алілуя. Ти віддав своє життя раді нас. Ти, Господи, зробив все для нашого спасіння. Слава тобі, слава тобі. І ти бажаєш, щоб ми і наші дітки, Господь, були з тобою. Господи, і про те наша молитва. Боже, збережи нас, збережи діток наших, збережи молодь, Господи. Ти бачиш час, котрий ми живемо, Господь, час нелегкий, Господи. І Тимофія в цій же главі, в третій, сказано, що знає, що в останнє время наступлять времена тяжкі. Сьогодні ці времена настали. Боже наш, ми молимося до тебе, Господь, і віримо, що ти є сильний зберегти нас, алілуя, дітей наших, для царства твоєго, Господь, алілуя. Ісус, тому що з твоєї руки ніхто не похитить нас. Амінь. Хвала імені твоєму святому, Господи. Та буде благословений служителя, да буде благословений весь народ, молодіж, дітки нашої церкви, Господь. Веди ти нас, Господь, Святим Духом, Господи. І поможи нам довірятися тобі, твоєму слову, вникати в твоє слово, яке живе і діюче. Алілуя. Господи, Боже, мати цей світильник, мати цей маяк, Господь, і йти до нього, Господи, Боже, бо ти нам оставив твоє слово. Ти нам дав Святого Духа, без котрого ми не зможемо просто пройти серед цієї темряви. Дух Святий, ти нам так потрібний. Веди нас, Авооч. Гарфаламана глауди самій, Господь. Веди ти нас, Дух Святий.
і все серед цієї темряви цього світу. Веди нас, Господи Боже, тому що ми любимо Тебе, ми бажаємо служити Тобі, ми бажаємо бути з Тобою завжди. Тому що Ти віддав своє життя, щоб ми, Господь, не загинули, але мали життя, життя вічне. Слава Тобі за те, Господь. Благослови надалі це служення, благослови братів, які будуть говорити слово. Цей дітський хор нехай буде благословенним. Боже, всі хори, які в нашій церкві, Ти бачиш, їх так багато, Господи. Нехай вони будуть благословенням для церкви, Господь, для слави Твоєї, Боже. Нехай, Господь Ісус, все, що робиться, Боже, буде во славу Твою на созидання, Господь, щоб ми возростали в познанні істини. Господи, Боже, не на показуху, Господь, но для Твоєї слави, Ісус, алілуя. Щоб ім'я Твоє славило через наші проповіді, через нашу життя, алілуя, Господь. Бо вся слава належить Тобі, тільки Тобі, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Спішить красу його попрать, в отчизні врем'я дихання, ні в нашій власті удержать. О чоловік вінець творення, не зря рождається на світ, і сповнить Божє назначення, бо ціль, которої вище нет. Вся суть святого назначення на этой горосной землей принять голгофский дар прощения и не блуждать уже возле. Аминь. Далеко на реченькой, и
слово Боже я читаю і молюся я. Хоч малище, але маю Біблію свою, про Спасителя Ісуса з неї дізнаюсь, про Христа, що ми маємо з вами добрий такий вечір, і так всі затаїли дихання, слухали, як співали наші діти, і хлопчик трохи збився, але він старався. Я знаю, що він буде далі старатися і буде мати успіх. Нехай Господь благословить. Ви знаєте, що в Слові Божому написано, що каже, от наслєдіє від Господа діти, награда від нього плод чрева. Ми радіємо за цих діток, які сидять перед нами, і дякуємо Богу, що ви прийняли їх в свої сім'ї. Це є наша радість, це є наше майбутнє. І їх є набагато більше в цьому хорі, але тільки почався навчальний рік, і ще вони не вспіли підготуватися. Ви знаєте, що на цьому місці вже брат говорив переді мною, і ми звершували молитву за наших дітей. Мені пригадалося, коли я слухав цю проповідь, і мені пригадалася така притча із Слова Божого, коли Ісус Христос говорив, що один чоловік посіяв на полі своєму добре насіння. Посіяв добре насіння, і коли показалася зелень, то показалися плевели. І його слуги запитують, откуда ж взялися плевели, откуда взялося зілля на цьому полі. Каже, чи не добре насіння сіяв ти? Але господар каже, що в той час, коли люди спали, прийшов ворог і посіяв оце недобре насіння. Дорогі друзі, ми добре зробили, що прийняли діток. Це є Боже благословіння, це да і амінь. Але ви знаєте, що ми не маємо далі спати, тому що ми живемо в такий час, коли ворог зазіхає на саме найдорожче, що є в нас. І я хочу читати Слово Боже, яке записано в першій книзі Буття і в книзі Буття в першій главі із 26-го вірша. І сказав Бог: сотворим чоловіка по образу нашому, по подобію нашому, і дав владичество тоні над рибами морськими, і над птицями небесними, і над скотом, і над всією землею, і над всіми гадами, присмикаючимися по землі. І сотворив Бог чоловіка по образу своєму, по образу Божію сотворив його, мужчину і женщину сотворив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодітесь, і розмножайтесь, і наповняйте землю,
і обладайте єю, і владичествуйте над рибами морськими, і над птицями небесними, і над всяким животним, пресмикаючимся по землі. Ви знаєте, коли ми читаємо це місце Слова Божого, то Бог каже, що сотворим чоловіка. Але далі Бог говорить, і да, владичествують вони. Бог говорить у множественному числі. І далі, як Бог говорить за те, як Бог створив уже чоловіка, то написано, що сотворив Бог чоловіка. А далі роз'ясняється, що ж таке чоловік. Написано, що мужчину і жінщину сотворив їх. Ми говоримо, моя половина, значить, Бог задумав, що чоловік – це є чоловік і жінка, то це є те, що задумав Господь для того, щоб народ на землі розмножався і наповнялася земля. І я пам'ятаю, коли було наше вінчання, і цей пастир, який давав нам настанову, то він казав, плодіться, розмножайтесь і наповняйте землю. І далі каже, і не тільки землю, но і небо. Господь мав свій задум в тому, щоб цей чоловік, якого він створив, щоб він прославляв його в своєму житті. Оце є творіння нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, далі Господь, це зрозуміло, земля була пуста і треба було наповнювати цю землю. І після потопу, коли осталася тільки сім'я Ноя, Бог знову повторив для Ноя і каже йому, і благословив Бог Ноя і синовей його, і сказав їм, плодіться і розмножайтесь, і наповняйте землю. І народ на землі розмножувався. І коли ми далі прослідковуємо старий заповіт, то ми знаходимо, що кругом з великою радістю приймали дітей. І коли ми читаємо в Битіє 30 глава із 20 вірша, одна із мам, вона каже, восклицяє і каже, «Бог дав мені прекрасний дар». Вона, як я підсчитував, за 7 років родила 7 дітей, і вона восклицяє в кінці і каже, що Бог дав мені прекрасний дар. Вона радіє того, що Бог благословив її. І коли Яков повертався із Месопотамії, повертався і зустрівся з своїм братом Ісавом, і Ісав каже, хто це в тебе? Яков іде, і якісь люди йдуть із ним. Але Яков каже... І сказав Іаков, Іаков сказав, Бог, хто це у тебе, спитав Ісав. Іаков сказав, що діти, котрих дав мені Господь, котрих подарував мені Господь, Бог, він вважав, що це подарунок від Бога, це є насліддя від Бога. І коли ми прослідковуємо далі, ми знаходимо, що народ ізраїльський, він дуже розмножувався, коли знаходився там, у Єгипті. Написано, що вони чрезвичайно розмножилися. Бог благословив їх там. І далі, коли народ ізраїльський був переселений до Вавилону, то Господь каже до них, що плодітесь, розмножайтесь, але не умиляйтесь, щоб... Народ ізраїльський, народ Божий, щоб він розмножувався і щоб вони наповняли землю. Але це було в біблійні часи, і та сім'я, яка не мала дітей, вони считалися великим позором, хто не мав дітей. І це було одне із наказань за аморальне життя. І були сім'ї, які були благочестиві перед Богом, і вони по якихось причинах не мали дітей, але вони дуже сокрушалися від того, що в їхніх сім'ях не було дітей. І ви знаєте, що в наш час земля наповнена, і, здається, є багато людей на землі, і, здається, що це було сказано тільки для
для старих, для тих людей, коли вони наповнювали землю. І одного разу я їхав і включив свій радіоприйомник, і йшла передача, і один із ведучих, він таку тему проводив, і це було в прямому ефірі, кожен міг подзвонити. Він каже, така тема була: «Плодітесь, розмножайтесь, ілі остановітесь і остепеніть». І люди почали дзвонити. Я теж хотів подзвонити, але не зміг я попасти в пряму лінію. І коли я пізніше до нього подзвонив, до цього ведучого, він каже, що дуже цікава картина. До мене, каже, подзвонило 17 чоловік. Один із них був невіруючий, остальні були віруючі. Тільки один чоловік говорив за те, що треба родити дітей, скільки дає Господь. Остальні всі говорили, що треба забезпечити сім'ю, треба планувати правильно. І, ну, все говорили, що треба вивчити, треба скільки потратити на навчання. І він каже, що я є чоловік невіруючий. Я живу в Каліфорнії. Але, каже, мені дуже цікаво було слухати віруючих людей. Каже, в нас дуже хороші програми є для того, щоб діти вчилися в коледжах, в університетах. І держава повністю забезпечує, хто не має достатку. Але люди віруючі, каже, наскільки вони потеряли віру в Бога, що вони тільки вичитують, точно вичитують, скільки тисяч треба для того, щоб вивчити дітей, щоб забезпечити, щоб построїти їм дім. Каже, я прямо сам не ожидав таку картину почути від віруючих людей. І далі місце Слова Божого читаю, яке записано вже в Новому Заповіті. Це записано перша книга Тимофія, перше послання Тимофія, і друга глава із 8-го вірша. «І так, желаю, щоб на всякому місці произносили молитви мужи, воздевая чистые руки без гнева и сомнения, чтобы также и жены в приличном одеянии, со стыдливостью и целомудрием украшали себя не плетением волос, ни золотом, ни жемчугом, ни многоценной одеждою, но драгоценными делами, как прилично женам, посвящающим себя благочестию. Жена доучится в безмолвии, со всякою покорностью, а учить жене не позволяю, не властвовать над мужем, но быть в безмолвии, ибо прежде создан Адам, а потом Ева. И не Адам прельщен, но жена, прельстившись, упала в преступление. Впрочем, спасется через чадородие, если прибудет в вере и любви, святости с целомудрием». И друге місце Слова Божого, яке записано послання Тіта, друга глава із 3-4 вірш. «Щоби стариці також одівались прилічно святим, не були клеветниці, не порабощались п'янству, учили добру, щоби вразумляли молодих, любіть мужей, любіть дітей». І знову ж таки, одного разу, коли я їхав на роботу, включив свій радіоприймач, і йде така цікава тема. Хтось задав це питання, і кажуть, як зрозуміти, що жінка спасеться, впрочем, спасеться через чадородіє. І оцей чоловік, який дуже відомий в арії Сіетла, і він почав об'ясняти це місце Слова Божого. І він каже, прочитайте ж уважно, здесь говориться о Єві. Це ж не говориться до наших жінок, це говориться о Єві. І я послухав і щось нічого не зрозумів з цього. Я подумав, Єва в той час, коли апостол Павло писав це післання, вона десь приблизно 3,5 тисячі років вже була похоронена. І думаю, як же ж Єва може спастись?
І я подзвонив до нього і кажу, що ви можете мені об'яснити якось детальніше, ви об'ясняли для людей. І він каже, що ці люди, які померли до Ісуса Христа, вони знаходяться в тому місці, що їхня участь неопределенна. І Єва, участь Єви, вона ще неопределенна. Якщо вона прибуде в вірі, в любві, в святості, в целомудрії, спасеться через чадородіє. Я кажу, вибачте мене, але я щось дуже запутався в цьому. Я написано, що прах іде в землю, чим він і був, а дух іде до Бога. І все, що б ми не зробили, добре чи зле, воно все пристане перед Богом. Після нашої смерті немає ніякої переміни. Я думаю, що ви так толкуєте Біблію. А що ви це толкуєте для людей? Кажу, я розумію це місце так. Тут написано, впрочем, спасеться через чадородіє, якщо прибуде в вірі і любві, і в святості, і целомудрії. Значить, це жінка, багато є невіруючих теж, які родять дітей. Але це жінка, яка в вірі на Господа, яка прибуде в вірі, вона в надії на Господа повністю довірила своє життя Господу. І вона положила всі свою надію на Господа. І вона в святості, в целомудрії, в любві ходить перед лицем Господнім. І апостол Павло давав для чоловіків і для жінок давав настанову. І це звернення є до нас. Я так розумію це Слово Боже. І думаю, така ціль була в апостола Павла, щоб написати це місце Слова Божого, написати для нас, живих, не написати його для Єви. І далі я хотів би ще прочитати одне місце Слова Божого, яке записано тридцять перша глава притч, 30 і 31 вірш. Миловидность обманчива и красота суетна, но жена, боящаяся Господа, достойна хвали. Дайте ей от плодов рук ее, и да прославят ее у ворот дела ее. Я буду невдячним сином, коли не згадаю про свою маму. Я народився в сім'ї сьомий. На той час у мами було дуже слабке здоров'я. І я народився дуже слабкий, народився дуже слабий. І оця головний лікар цієї лікарні, вона дуже добре знала маму. Вона подивилася і каже, знаєте що, я вас дуже добре знаю, поважаю, але, каже, оця дитина, вона буде сама мучитись і вас буде мучити. Давайте, каже, я так зроблю, щоб воно не жило. Але мама моя з дитинства, вона була віруюча, і вона каже, ні, я цього ніколи не дозволю. І вона в щирій молитві зверталася до Бога. Коли пізніше, через рік, вона по своєму стану здоров'я попала в лікарню, і вона взяла мене з собою, і коли вона мене купала, вона покликала оцю врачиху. Каже, дітино, сюди побачте цю дитину. І коли вона каже, коли я лила воду на тебе, то вода, каже, на тобі не задержувалася, так як з гуся сходила ця вода. І ви знаєте, що я мав дуже гарне здоров'я, дуже гарно вчився, служив в армії. І як я прочитав оце місце Слова Божого, миловидність обманчива, красота суєтна, а жена, боящаяся Господа, достойна хвали. І я також женився, і Господь мені подарував дружину, яка теж щиро любить Господа. Вона теж була сьома в сім'ї. І коли ми поженилися, ми ніколи не говорили про на таку тему, скільки в нас буде дітей. Зразу родилися три сини, і знаєте, як для батька кажуть, хто в тебе син?
і дуже батько довольний, що сини народилися, але мама хотіла, щоб народилася дочка. І четверта народилася дочка, але було багато, багато переживань, багато було переживань. І лікарі говорили, що ти ніколи не зможеш бути більш мамою. І лікарі говорили, що ти ніколи не народиш, але сталося не так. Ми молилися до Бога, зверталися в молитві, і Господь нам дав здорову доньку. І після того, слава нашому Богу, це зробив Господь. І після того ми приймали всіх дітей, скільки давав Господь. І ви знаєте, що коли ми ще жили там, на Україні, ситуація була дуже не завжди проста. Був час, я працював на атомній станції, був час, коли не платили зарплату. Не платили зарплату, і коли живеш в городі, і не отримав один місяць зарплату, другий, третій, півроку не отримав зарплату. Давали невеликий аванс, але йду на роботу і бачу, що немає щоб дружина, немає грошей, щоб дружина могла послати дітей, купити молоко, купити хліб. І я подзвонив до одного знайомого, кажу, чи можеш ти мені позичити 30 гривнів? Він каже, будь ласка. І я положив на те місце, де завжди лежать гроші, положив цих 30 гривнів. Коли я пішов на роботу, мені подзвонили із того місця, де була оформлена моя дружина, кажуть, що ви можете приїхати, получити на дітей гроші. Я поїхав, получив ці гроші, і оцих 30 гривнів віддав назад тому чоловікові. Їх ніхто не використовував. Пройшло декілька місяців, знов така сама похожа ситуація, і я знов до нього дзвоню. Він каже, будь ласка, я взяв знов 30 гривнів, положив на те саме місце. І думаю, зайду до директора станції, кажу, я ж працюю на роботі, маю зарплату зароблену, а отримати не можу. Я зайшов до нього і кажу, що така ситуація. А він каже, немає ніяких питань. Я вам можу віддати всі, скільки ви заробили, і можу ще вам дати на декілька місяців вперед, можу дати, тому що я є директор цієї станції. Я кажу, я буду вам дуже вдячний. І він видав мені всю зарплату і видав ще наперед. І коли я прийшов додому, бачу, цих 30 гривнів лежать знову. Вони лежать на тому місці, і ніхто їх не трогав. І я зрозумів, що я переживаю, я заботюсь, але Господь заботиться набагато більше. Господь дає дітей, і як брат говорив, він і заботиться, він і дає все необхідне. І Слово Боже каже до нас, всі заботи ваші возложіть на Нього, ібо Он печеться о вас. Дорогі брати і сестри, наш Господь, Він переживає, Він заботиться за нас. І Слово Боже каже, притчі 3:5, надійся на Господа всім серцем твоїм і не полагайся на разум твой. І на закінчення своєї промови я міг би багато ще говорити свідчень особисто із свого життя, але не хочу займати багато вашої уваги. Дорогі друзі, із тих місць, що ми прочитали, і як я зрозумів в своєму житті, важливо нам, і це звертаюсь і до мам, до бабушок, щоб вчили боятися Бога, любити дітей і надію покладати на Бога, щоб не вчили боятись дітей. Тому що є це наше благословіння, і це велика радість. І ви знаєте, що в нашій церкві мені прийшлося одного разу дежурити пару тижнів назад, і я спеціально порахував, скільки колясок отут знаходиться в залі в дневному служінні. 35 колясок із маленькими дітками знаходиться в залі. Дорогі брати і сестри, сестра Галя, не переживайте, ваш хор буде поповнюватись. Нехай Господь благословить і
Ви знаєте, що може хтось планує, що мені треба вивчитись, мені треба щось роздобути в житті, щось придбати, але а тоді я буду заводити дітей. Ви знаєте, що на це я маю дуже інтересне дослідження врачів. Я вислухав, що говорять врачі, і ви знаєте, що як колись брат Борис Ковальчук говорив, що всяке планування є гріх, всяке планування ми надію маємо свою покладати на Господа і приймати всіх дітей, скільки Господь дає в нашій сім'ї. Це є Боже благословіння. І я вас запевняю Словом Божим, що прийдуть трудності, ви будете мати переживання, але совість ваша буде чиста перед Господом, і Господь не залишить. Казав Давид, що каже, що я був молодий і постарів, але не бачив праведника оставленим і потомків його, які просили б хліба. Ви знаєте, що діти ваші не будуть просити хліба, якщо ви всю надію свою положите на Господа. І на закінчення читаю такі слова. Вислушаєм же сущность сего, бойся Бога, і заповіді Його соблюдай, потому що в этом все для человека. Ибо всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное, хорошо ли оно, или худо. Дорогі брати і сестри, давайте ми всім своїм серцем будемо надіятися на нашого Господа, тому що Він є наш Господь, а ми є люди віруючі. Віруючі – це є якраз, означає в прямому смислі цього слова, що люди, які довірили своє життя в руки Божі, і ми в молитві маємо відкривати свої бажання перед Богом, і тоді мир Божий в усіх обставинах, які б не прийшли в наше життя, тоді мир Божий наповнить наше серце, і тоді уйдуть всі переживання із нашого серця. А йому за все нехай буде слава. Амінь. Чай своєї душі, не приклинайся переложу, но всім силами спіши повідать мир правду Божу. Лиш тільки їй, а не служи, насти святое дарування, і сам на ділі покажи, как всім заблужним состадання. Не обвиняй і не клімись, іначе сам пойдеш у дню, і Слово Божие прийми, как сокровение святыню. Люби і ближніх, і врагов, і не забудь за ним молитва, как тобі
хто би той за ближніх рогов, а не мах ліг освободиться. І з кожним часом всюду сей пославлять Господа народи. Ти тільки правду всюду сей, і сам і сім'ї дасть обільні сходи. Слава Богу! Співаю хвалу за милість свою і любов, за сонце, за вітер, за квіт і красу, за те, що мене ти знайшов. Слава Господу, в честь хвала йому, славте всі
святу пролив. Мука ти тяжкі вмирав, світ цей пожалів. Очу, Господи, як ти хрест нести аж до мети. Твердо знаю віру я, путь тобі моя. Слава Богу. Тобі тяжело так буває, і сил не хватає порой. Но разве об этом не знает тот, кто слетит за тобой? Разве отец не услышит? Разве отец не ответит? Господь не пройдет мимо горя, печали и вздохов твоих. Он тебя вскоре услышит, он тебя вскоре ответит. Господь не пройдет мимо горя, печали и вздохов твоих. Творение духом не подай, к Отцу ты душою стремись. Христос ведь с тобою, Он рядом, Ему непрестанно молись. Разве Отец не услышит, разве Отец не ответит? Господь не пройдет мимо горя, печали и вздохов твоих. Он всемогущий услышит, Он тебе вскоре ответит. Господь не пройдет мимо горя, печали и вздохов твоих. И разве Христа не тревожит, что в жизни твоей много слез? И разве тебе не поможет великий могучий Христос? Разве Отец не услышит? Разве Отец не ответит? Господь не пройдет мимо горя, печали и вздохов твоих. Он всемогущий услышит, Он тебе вскоре ответит. Господь не пройдет мимо горя, печали и вздохов твоих. Слава. Бог дарував нам цей вечірній час. І звучить Слово Господнє до нас. Читається Слово Боже, браття, толкуються Слово, передають. Сприймаємо чи не сприймаємо, це вже інша справа. Це залежить від нас, браття і сестри. Брат Віктор говорив про те, що зустрів хлопця, якому задавали питання, а він не знає навіть, як на них відповідати. Ви знаєте, що я не один раз буваю на Україні, і за останні роки багато, багато разів, багато часу провожу там. І, знаєте, пішла внучка в школу, і приходить із школи, задає мені такі питання, в перший клас задає мені питання, що тяжко на них навіть відповідати. Вона каже, дідусю, ти цього не знаєш? Не знаю. Щось вчать сьогодні, багато, багато, багато вчать людей. Я хочу сьогодні, браті і сестри, повернутися до ранкового служіння. І моя проповідь буде не в підтримку дитячого служіння або народження дітей, або ще. Це необхідно. І це добре, коли ось такий дитячий хор, коли багато дітей в нашій церкві. Це дуже добре, це приємно. Але я сьогодні хочу сказати, що все це без Ісуса Христа є ніщо. Ми можемо народжувати дітей. Ми можемо посвячувати їх для Господа.
І ми маємо це робити. Браття і сестри, я маю 6 дітей. Вони всі дорослі, мають свої сім'ї. І знаєте, принципи виховання в моїй сім'ї були всі, для всіх однакові. Хтось скаже, ну, можливо, чому діти такі, чому діти послушні і непослушні. Мені здається, що ті самі батьки, ті самі підход, те саме все. Можливо, до менших дітей або самих останніх дітей, яких ми маємо, самих менших, можливо, менше уваги нашої приділялося, як до перших дітей. Можливо, наша мудрість якась, яка формувалася від того часу, давала якісь, по-іншому ми дивилися. Я сьогодні маю внуків, браття мої сестри, я дивлюся, коли я дивився на своїх дітей, і коли я дивлюся тепер на внуків, коли я наказував своїх дітей, або, кажуть в Америці, не наказував, а як там, виховував, або ще якось, і коли роблять це мої діти, мені здається, неправильно вони роблять. От не було за що й наказували. Кажуть, що дідусі або бабусі люблять своїх внуків більше, ніж своїх дітей. Можливо, так, я не знаю. Але моя сьогоднішня проповідь, браття мої сестри, буде про Ісуса Христа. Без Ісуса Христа наші діти є неспасені. Без Ісуса Христа ми є неспасені. Без Ісуса Христа ми нічого абсолютно не можемо побудувати для того, щоб зростала Церква Господня. Я читаю місце Священного Писання, трошки історія до цього місця. Одного разу давайте я спочатку прочитаю це місце. Я читаю друге послання апостола Павла до Коринфян із 8 розділу, із 9 віршу. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились його вбогством. Давайте ще раз прочитаємо. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились його убожством. Бувши багатий, збіднів ради нас, щоб ми збагатились його убожством. Одного разу мені приснився сон. Я, проснувшись вранці, кажу до своєї дружини, слухай, такий сон приснився, щось, якийсь сон від Господа був. Нічого не пам'ятаю. Кажу, певно, треба брати записну книжку, ложити десь біля себе, коли ти сам проснувся, записати, щоб ти знав про що. На другий день, коли ми лягали відпочивати, я, Господи, я думаю, кажу, що це сон був від тебе, але я його не пам'ятаю. Якщо це сон був від тебе, скажи мені його. Або покажи мені, або розкажи мені про нього. І на другу ніч мені сниться той самий сон, все те саме. Тільки вже так, знаєте, яскраво, конкретно. І одне із місць цього сна було ось таке. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який збіднів заради вас, щоб ви збагатились його вбогством. І ціла картина переді мною пройшла, ради або як збіднів наш Господь Ісус Христос. Не все я буду сьогодні читати, не всі місця. Я думаю, що після мене брат ще є, який буде проповідувати. Я не хочу багато часу забрати, але хочу сказати суть того всього. Дивіться, народження Ісуса Христа. Де народився наш Ісус? Перше, звідки прийшов наш Господь Ісус? Що Він залишив? Залишив славу неба, правда ж так, браття і сестри? Залишив славу неба, залишив багатство, яке він мав у батька свого, в батька нашого Господа, зійшов на цю низьку, прискорбну землю, де народився. Родився в яслях у Бога, щоб кожен к нему мог прийти, багатий, простой і любогий мог славу йому вознести. Такий вірш колись я вчив і коли запам'ятав його. Родився він в яслях убогих. Браті, це вбогство. Син Божий, який мав все абсолютно, народжується в яслях убогих. З одної тільки ціллю, щоб до нього міг прийти і цар, і бідний. Щоб до нього міг прийти ти, твоя дитина. Щоб до нього могло прийти ціле покоління, ціле нації прийти до Ісуса Христа. Це вбогство. Одного разу сказали для Ісуса Христа, де ти живеш? Де ти живеш? Він каже, ходіть побачити. І звучить ось таке слово.
Лисиці мають нори, а пташки небесні мають гнізда. А син людський що? Немає де голови прихилити. Це вбовство чи багатство? Це вбовство нашого Господа Ісуса Христа. Браття мої, сестри, але це багатство наше. Твоє і моє багатство. Тому що заради цього багатства, заради того, щоб збагатіти тебе, прийшов на цю низьку прискорбну землю Ісус Христос. Я ще читаю місце Священного Писання. Це буде Євангелія від Івана. Я візьму із 19 розділа. Прочитаю місце, або побачимо, наскільки бідність або вбогість Ісуса Христа заради мого багатства, яка привела його на цю низьку землю. Дивіться, 16 вірш 19 розділу. Останній половина віршу. «І взяли Ісуса і повели. І нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем зване, по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. Там його розп'яли, Божого Сина. Хто має все, хто дав все, хто створив все. А тут написано, там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку. А Пилат написав і написав, та й умістив на хресті. Було ж там написано, Ісус Назарянин, цар юдейський. Ісуса Назарянина, царя юдейського, розп'яли. Так, браття і сестри, розп'яли і написали напис. І багато з юдеїв читали цього напису, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста. А було по-гібрейському, по-грецькому та по-римському написано. Тож сказали Пилату юдейські первосвященики, не пиши цар юдейський, але що він сам говорив, я цар юдейський. Пилат відповів, що я написав, те написав. 23 вірш. І розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка. Теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий від верху. То сказали один до одного, не будемо дерти його, але жереба кинемо на нього. Кому припаде, щоб збулося писання? Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це зробили. Браття мої і сестри, навіть те, що було його, не досталося йому, не залишилось у нього. І написано про те, що поділили одіж. Браття мої і сестри, але тут написано ж про хітона, що він був цілий, тканий. І вони не захотіли його роздерти, не хотіли поділити по частинах. Але тут написано, щоб збулося писання, поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це зробили. Потім знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося, це 28-й вірш. Потім знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося, Писання проказує, прагну або хочу пити. Той, який мав все, брат сьогодні вранці казав про те, що мав всі водні джерела, абсолютно все було від нього і для нього. Браття мої сестри, він каже, я прагну, я хочу пити. І тут написано, тут стояла посуда, наповна оцетом, які ж губку оцетом наповнивши, на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцету прийняв, то промовив, звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Він віддав абсолютно все. Він збіднів заради мене. Він збіднів заради вас, браття мої сестри, щоб ми збагатились його вбогством. І ще не все. Коли ми читаємо про те, що коли зняли його з хреста, то в гробі поклали новим. А Матвій пише про те, що оцей учень, який був таємним ученем, він для своєї родини, для себе приготовив те місце, але поклав туди Ісуса. Також не його, браття мої і сестри.
Часом ми чуємо про те, що ми маємо робити добрі діла. Браття мої сестри, це правда. І від діл наших ми маємо отримати нагороду. І це правда. Але спасіння наше не від діл наших. Спасіння наше від Господа, від Його вбоцтва, від того, що Він зійшов на цю низьку землю. Він прийшов для того, щоб спасти, каже апостол Павло, таємницю. Я вам кажу таємницю. Він прийшов спасти поган, язичників. Він прийшов спасти мене. Він прийшов спасти вас. І нехай за це все буде слава нашому Господу. Пам'ятаючи про те, що ми спасені Його вбогством, Його благодаттю. Слава нашому Господу. Амінь. Когда твои слова вникают, Христос Спаситель дивный мой, тогда все глубже понимаю, что без тебя я праземной. Ты есть лоза моя святая, а я лишь веточка твоя. И сок для жизни получаю, я мой Спаситель от тебя. Ты
єсть лоза моя святая, а я лишь веточка твоя. И сок для жизни получаю, я мой спаситель от тебя. Твой сок во мне все оживляет, несет мне радость и покой. Душа так близко ощущает тебя, Господь, спаситель мой. Когда случается порою, не пребываю я с тобой. Когда терзаюсь я душою, не находя душе покой. Когда случается порою, не пребываю я с тобой. Тогда терзаюсь я душою, не находя душе покой. И потому мое желание тебе, Христос мой, пребывать, чтоб в жизни все мои деяния твоею силой совершать. Ты для меня лоза святая, а я лишь веточка твоя. Твоими соками питаюсь, дай пребывать тебе всегда. Ты для меня лоза святая, а я лишь веточка твоя. Твоими соками питаюсь, дай пребывать тебе всегда. Слава Богу. Шановні брати і сестри, дуже радий бути тут, в церкві. Знаєте, мені сподобалась проповідь, яка була переді мною. І просто в підтримку цієї проповіді одне місце з Біблії, і потім буду говорити те, що в мене є на серці. Це є Ефесянам, 2 розділ, і 9, кажеться, 9-10 вірш. Написано такі слова. З 8 вірша. Ефесянам 2, 8 і нижче. «Ібо благодатью ви спасені через віру, і це не від вас, а Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ибо мы, Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять». Библия каже, что мы спасаемся через веру в Иисуса Христа, и это не от нас. Не от нас зависит это. И какие мы были бы гарні, хороші, красиві, добрих справ робили, благородні були і так далі. Але якщо... то ми спасаємося тільки через Ісуса Христа. Слава Йому! Для того, щоб ми не хвалилися. Тому що, якби ми спасалися б через наші справи, через те, що ми такі хороші, через те, що ми там, чи багатодітні, чи не багатодітні, то вже були б, вже було б все по-другому. У нас було б дуже багато причин, щоб нам хвалитися. А так, ми не маємо права хвалитися, ми хвалимося тільки Ісусом Христом. Тому що ми спасаємося через Ісуса Христа. Амінь! Шановні брати і сестри, я, як я сказав, дуже радий бути тут. Приїхав буквально на декілька днів, чисто приїхав по роботі. Ну, крім місії, я ще займаюся роботою, і тут наш офіс називається Fine Design, і там 20 років для них, і вони мене сюди визвали, через то я приїхав. Трохи зі страхом. Чого? Тому що моя сім'я залишилась на Україні, і, хоча на декілька днів. Але на всякий случай ми приготувались, заправили машину, зробили, ну там всі документи приготували і так далі. Якщо вдруг, то вони будуть їхати там на Рівне. Ну і є пастори, які будуть їх вивозити, якщо вдруг. Надіюсь, що цього не прийдеться робити, але якщо так, то ми готові навіть для цього. Що, ви знаєте, я думаю, що ви читаєте новості, новини, що робиться у нас на Україні, що робиться зараз в наших краях. Там Донецьк, Луганськ, Херсон
і так далі, Запоріжжя, Дніпропетровськ, якраз ці края, там не є дуже приємно, хоча є різні речі, є плюси, є мінуси. К сожалению, хто кажуть, більше мінусів, ніж плюсів, тому що люди живуть, я б сказав, в такому стресі, живуть дуже великому переживанні. Тому що раніше, коли я був малий, я пам'ятаю, мої батьки, вони тут сидять, вони молились, мама завжди молилась: «Боже, дякуємо тобі, що в нашій країні нема війни, і бережи нас від війни». А я думаю, що ж вони таке моляться? Ніякої війни, нічого немає. І чого вони кожен день за це моляться? І для мене, ну, це було незрозуміло. Зараз, коли ми стаємо на молитву, наша сім'я, то мої дочки 5 років, і з дівчат вона саме менша. І коли починає молитися по порядку, так, і вона молиться: «Боже, дай, щоб нашого тата не забрали на війну, дай, щоб маму не забрали, і щоб він там не стріляв, дай, щоб нашу маму не забрали на війну, щоб вона не робила оружие для папи, і дай, щоб нас не забрали в інтернат». Я ніколи не повірив би раніше, що мої діти будуть молитися, виходить, такою молитвою. Ну, виходить, що приходиться молитися такими молитвами. І ситуація не дуже приємна, тому що, як хто знає, є таке місто Краматорськ. Чули, да? Можливо, і місто Краматорськ, це Слов'янськ, Краматорськ. І якраз в Краматорську є дитячий будинок для випускників з інтернатів. Це є наш Агаповський, тобто ми купили там будинок буквально декілька років назад, і там поселили сім'ю, вони там живуть з дітьми, які випустили з інтернатів. І на початку літа нам прийшлося їх евакуювати. Дуже складно це було, але ми їх забирали звідти, тому що на їхній вулиці все стріляло, горіло і так далі. Ну, Бог зберіг, і слава Богу, що ніхто з них не загинув, хоча вони це все на їхніх очах все було. І вони були в нас в Херсоні півтора року, вірніше, півтора місяця, вибачаюсь, і через півтора місяця ми їх обратно відправили зараз на Краматорськ. І зараз в Краматорську набагато більше стало сиріт, ніж було в цих інтернатах, там, де ми працюємо, із-за того, що з Донецька попривозили, з Луганська, кого могли привезти, то там навіть кроваті не вистачає і так далі. І є такі речі, що, наприклад, нам дзвонить директор, вірніше, заочка інтернату з Донецька, каже: «Заберіть дітей, чи ви можете забрати ваш цей приют, тому що у нас немає світла, немає газу, і ми на кострі просто варимо їсти для цих дітей. І ми хочемо їх забрати». Ми кажемо: «Хорошо, ми шукаємо, як їх перевезти, тому що там сепаратисти не дають перевезти цих дітей». Але, виходить, директор поїхав в сусідню країну, дзвонить, сказав, що не можна. Ну, запрещає їх перевозити з Донецька далі на Україну. Ну, різні такі речі, але ми молимось, що Бог виходить на зустрічі, і саме головне, щоб люди, щоб ці діти, вони пізнавали Бога, і щоб вони не гинули. І в тому, що робиться, якби, негативі, є і плюси. Є дуже інтересні плюси. То, що я замітив, знаєте, Біблія говорить Римлянам, 8.28, є таке місце з Біблії, чисте і непорочне, вірніше, 8.28 написано, давайте ми прочитаємо, написано: «Любящим Бога, призваним по Его изволению, все содействует ко благу». Що людям, які люблять Бога, які призвані по Його ізволенню, то все содействует ко благу, даже погані речі. Даже речі, які вони, я сказати, тупікові, але вони содействуют ко благу. В цьому році, літом, як ніколи, Бог нас благословив, ми мали 13 таборів для сиріт, і також для сиріт, які переселились, так само з тих зони АТО, як ми називаємо, для них так само. І це було 1072 дитини, які побували в цих таборах, які слухали Слово Боже. І
15 чоловік, які прийняли водне хрещення, це вже старші діти, яким за 18 років, які прийняли водне хрещення, стали членами церкви, це сироти. І декілька чоловік в цьому році ми також відправили на місію. Декілька чоловік відправили в Непал, це біля Індії, також на місію. Це діти, на яких сказали, що з них нічого не вийде, що вони ніхто, але за того, що Ісус Христос прийшов в їхнє серце, вони стали новими дітьми і дітьми Божими. Слава Ісусу! І зараз вони є місіонери. Декілька дітей, хлопців зараз ми відправили в біблійний інститут в Київ, в КБІ, і зараз вони там розпочинають вчитись. І надіємося, що через деякий час також вони відправляться на місію. Дуже цікавий такий випадок був в нас, тому що один дитячий будинок, він із-за того, що зараз не вистачає фінансів в країні, і вони стараються якось розпускати чи закривати ці дитячі будинки, і дітей в різні други просто розподіляти дитячі будинки. І одна наша вчителька буквально пару днів назад, вона приїхала і прийшла до нас в офіс і каже, плаче. Каже, ти знаєш, всіх дітей наших розібрали, кого в якийсь дитячий будинок, другий, і дитячий будинок цей закрили. І я не знаю, що буде далі, тому що діти, вони ходили в церкву. Це з 4 до 7 років діти. І вони постійно, кожної неділі, каже, я їх водила в церкву, і вона кожний день з понеділка по п'ятницю проводила уроки християнської етики там. Вона працює в Агапе. І, виходить, каже, так сильно переживаю за них. Але говорить, такий случай інтересний пройшов, тому що троє дітей із цих дітей усиновила одна невіруюча сім'я. І вони усиновили їх. І буквально через декілька днів ця сім'я дзвонить до неї, і вони говорять, ви Світлана? Говорить, да. Ви там уроки християнської етики проводили в цьому дитячому будинку? Вона говорить, да. А що таке? Вона говорить, скажіть адрес церкви вашої і куди дітей привезти в неділю? А вона говорить, що таке? Справа в тому, говорить, що ці діти заставили нас молитись «Отче наш». Ми кожного дня вже молимося «Отче наш» вранці. І роблять скандал, сказали, що буде дуже великий скандал, якщо ви не привезете нас в церкву в неділю. Так що кожної неділі ми повинні зараз їх возити в церкву. І я думаю, що насправді уроки, вони працюють. Слава Богу! І ми надіємося, що ці батьки, які їх взяли, невіруючі, прийде час, вони також покаються, тому що вони возять церкву і сидять в церкві, також разом з цими дітьми слухають Слово Боже. І ситуація така, що із-за того, що так склалось, так стається на Україні, і багато людей, вони переживають, моляться, і до чого я, якби до якого висновку я приходжу, і те, що я проповідую там на Україні, в тих церквях, там, де я буваю, в тій церкві в Херсоні, там, де я є. Я хотів би чуть-чуть про це поговорити, і ми будемо молитись вже кінець зібрання. Це Галатам, 3 розділ, 26 вірш і нижче. Справа в тому, що люди діляться на різні національності. Є українці, є росіяни, є американці, є білоруси і так далі. І, ви знаєте, мене тільки один син, Павлік його звати, він вважає себе американцем. А так всі остальні діти вважають себе українцями. І він каже, на вашу країну напали. Я кажу, а ваша країна нам не допомагає. Ну і виходить, там такі дебати йдуть між нами, навіть цікаві. Дивіться, що, хотів би прочитати якраз це місце і знати, хто ми насправді. Галатам, 3 розділ, 26 вірш і нижче. «Ібо всі ви, сини Божі, по вірі во Христа Ісуса. Все ви во Христа крестившися, во Христа облеклись. Нет уже иудея, ни язычника. Нет раба, ни свободного. Ни русского, ни украинца. Ни американца, ни грека. Нет мужского пола, ни женского. Ибо все вы одно во Христе Иисусе». Я верю, что кроме украинской нации, российской нации, американской и так далее, есть христианская нация. Она и выше, не все остальные. Она и самодостойніша, в якій ми знаходимося. І через то ми не можемо ні в коєму случаї ніяк дивитись друг на друга вражески або з якоюсь там нелюбов'ю чи недружелюбністю. Тому що ми є християни. Це інакше. Ми є християни, ми повинні бути набагато вище,
Ми повинні бути, це взагалі щось друге. Тому що ми є християнська нація, і ми є брати і сестри через кров Ісуса Христа. Слава Ісусу! І ми любимо друг друга, і ми можемо благословляти друг друга. І розуміло, що ми не повинні, ми повинні бути якби чесними, не повинні там обманювати і так далі. Але я вірю, що як церква, що ми повинні робити, це призивати людей до любві, призивати людей для того, щоб ми поважали друг друга, щоб ми любили друг друга, щоб ми ні в коєму випадку не старалися не допустити в своє серце ніякої ненависті чи нелюбові до когось, хто, можливо, навіть не дуже правильно поступає по отношенню до нас. Тому що ми християни, які сіємо любов, ми християни, які маємо націю набагато більшу, набагато кращу, це є християнську націю. Ми є християни і мої брати і сестри через кров Ісуса Христа. Я дуже радий вам бути тут, брати і сестри. Я дуже радий, що багато з вас, ви нас підтримуєте. І зараз початок навчального року. І ми дуже надіємося, що Бог нам допоможе в цьому році далі йти, багато інтернатів і нести Слово Боже, щоб ці діти мінялися і щоб вони ставали громадяни якраз другої нації. Вищої нації, не просто українці, не просто росіяни, не просто слов'яни, але християни. Тому що це є найпрекрасніше, що може бути в житті людини, коли вона стає християнином, коли вона приймає Ісуса Христа в своє серце, коли вона розуміє, що вона є спасена через кров Ісуса Христа. І ми дуже надіємося, що в цьому році Бог нам допоможе. Десь около 50 інтернатів, де ми маємо війти в ці інтернати і проповідувати Слово Боже. Зараз стало із-за цієї війни, із-за того, що є кризис на Україні, набагато легше стало йти в інтернати. Тому що ми приходимо в інтернат і для того, для переговорів, і якраз буквально пару днів назад, для того, щоб переговорити, щоб нам дали час для уроків християнської етики, директор інтерната говорить, слідуючий раз ви нам приносите не конфети, як зараз ви принесли, а сапки, нам сапки треба. Ну, ми зразу поїхали, сапки їм купили. І вони, що саме цікаво, зараз вписали нас повністю в розклад. Християнська етика, уроки християнської етики зараз йдуть як географія, як математика, просто в розкладі. Це раніше було трудно це зробити в деяких інтернатах, і зараз набагато легше, тому що вони кажуть, що ці діти в стресі, ми самі в стресі, ми шукаємо якогось миру, ми шукаємо якогось доброго слова. Хто може дати добре слово, кроме християн? Хто, де може знайти добре слово, слово мира, кроме Біблії? Є Біблія, яку ми можемо читати цим дітям, і є Слово Боже, яке може приносити настоящий мир і спасіння. Слава Ісусу! Давайте подякуємо Бога за те, що Бог дав нам мир. І як я вчора говорив там з деякими братами, представте собі, ви зараз де знаходитесь, як цей город? Кент, да? В Кенті. Я не знаю, як ви молитесь за Україну, молитесь за мир на Україні, а представте собі 200 кілометрів звідси, це 100 малів звідси, де? Скільки 100 малів звідси? Це чуть-чуть далі Сіетла стоять пушки, гранатомети і так далі. І от-от вони можуть наступати на вас. Я думаю, що тоді молитва по-другому. На Україні молитва помінялась в церквах. Набагато, по-другому моляться. Люди ходять, можна сказати, в такому стресі чи в страсі, особливо в нас, на Західній Україні, набагато трошки легше, але все рівно не дуже хорошо. Я дуже попросив би вас, будь ласка, просто від серця, це ваша страна, можливо, з якої ви багато хто з вас виїхав, помоліться, щоб був мир, будь ласка, просимо. І давайте в цій молитві також це згадаємо перед Богом. Будь ласка. Амінь. Щиро вдячний тобі, Ісус, за цей вечір ти дав для нас. Алілуя тобі, Боже. Слава тобі, Господь, що ти нас зібрав, Бог. Алілуя тобі, Ісус. Слава тобі, Господь, за те, що ти післав Сина свого, Ісуса Христа, який пострадав за кожного з нас, що ми можемо мати спасіння через віру. Слава, слава тобі, Господи. Слава тобі за те, що ти спас нас. Слава тобі, Господи, що ти дав нам надію на вічне життя. Алілуя тобі, Ісус. Слава тобі за це. Слава тобі, Боже.
Слава тобі, Господь. І, Боже, ми не маємо права і ми навіть не маємо чим хвалитись, Господь. Ми хвалимося тільки тобою, Господь. І розуміємо, що спасіння тільки від тебе. І ми дякуємо тобі за це. Алілуя тобі, Ісус. Слава, слава, слава тобі, Боже. Хвала тобі, Господь. І я прошу тебе, Боже, за Україну, я моляю тебе во ім'я Ісуса Христа, дай мир, дай, Господь, щоб люди не помирали, Господь, так багато людей вже померло, Боже, я прошу тебе, Господи, просто зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу тебе, Господи, щоб це не було цієї розрухи, Господь, во ім'я Ісуса Христа, цих людей, які прийшли воювати, Боже, дай, щоб і вони теж не погибали, Господь, просто верни їх назад, звідки вони прийшли, Боже, во ім'я Ісуса Христа, я моляю тебе, Боже, ти Бог сильний, ти Бог знає, як зробити. Ти, Бог, знаєш, як це зупинити. Господь, тобі вся сила, тобі вся власть во ім'я Ісуса Христа. Я умоляю тебе, Боже, просто прийди, Господь, щоб там не було більше сиріт, ніж їх є. Їх так набагато більше побільшало зараз. Боже, я прошу тебе, Господи, я умоляю тебе во ім'я Ісуса Христа, дай мир для цієї країни, Господь, во ім'я Ісуса. Благослови мою сім'ю так само, Боже, я так нуждаюсь тобі, Боже, дай нам мудрості приймати правильне рішення, як робити все во ім'я Ісуса Христа і всю команду всіх служителів та Агапа, які там знаходяться якраз в Донецькій області. Боже, во ім'я Ісуса Христа, Боже, бережи їх во ім'я Ісуса Христа, бережи цих сиріт, Господь, які там знаходяться, які там просто переміщаються з міста в місто, Господь, бережи їх во ім'я Ісуса Христа, дай, Господь, щоб вони бачили твою славу, Господь. Я славлю тебе, що до цього часу ніхто не загинув. Слава тобі, Ісус, з них. Алілуя тобі, Боже. Слава тобі. Алілуя тобі, Ісус, за все. Хвала тобі, Господь, і ми все наше життя віддаємо в твої руки, великого Бога, Творця неба і землі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Присядьте на кілька хвилин. Ми ще будемо мати молитву за нужди, які поступили до нас наперед, і благословляти один одного. Ми дуже дякуємо для наших діток, які сьогодні приймали участь. Дітки, ми вас благословляємо іменем Господнім. Ви будьте благословені для слави Господа, щоб ви жили. І щоб ви були благословені в школі, на навчанні і кругом, і в ваших сім'ях, з вашими татами і з вашими мамами. Ми дякуємо, сестри, ми дякуємо, що ви працюєте над дітками. Ви знаєте, я так послухав і пригадав, колись моя бабушка казала, покойна, таке слово «анголик» вона любила казати до маленьких дітей. То я так подивився, так вони гарно, ці анголики наші, співають. Але для того, щоб вони заспівали, то треба дуже багато праці до них приложити і терпіння. Ми дякуємо для вас, сестри, що ви в цьому напрямку працюєте і маєте успіх, і Господь благословляє. Сьогодні ми чули слово Боже, ну, я би сказав, ввечері ми на різні теми чули Слово Боже, на різні теми, на різні теми. І про сім'ю, і дітонародження, і от Саша, брат Саша, який приїхав з України, і за Україну, в якій неспокій теж. Але я хочу підсумувати це словами, які говорив брат Ваня. Брат Ваня читав. Він збіднів зараді нас, щоб нас збагатити своїм убогством, Ісус Христос. І все благословіння і в наших сім'ях, і в державі, і припинення тієї війни, це все залежить від нашого Господа, в якому є наше благословіння і майбутність. І нехай Господь благословить. Ми за Україну завжди молимося, тому що це наша земля, де похоронені наші батьки, наші діди. І ми хочемо для України добра. Ми хочемо для України добра. І я думаю, Господа є для України добра. Добро і благословення. А чому так це все стається? Ну, хто його знає? Може, ми зрозуміємо потім, пізніше. Брати і сестри, ну от брат Саша в нас є. На жаль, він запізнився. Він з нами, з братами, не мав спільності. То на жаль, брат Саша. Але ну, в мене з'явилася така думка. Він там працює на Україні з дітками.
і в цій небезпечній зоні, в небезпечній зоні. І дійсно приходиться і виїжджати, і переселятися, і переїжджати, і так далі. І приходиться приходити із цукерками до дітей, а ще й кажуть, і сапками прийдіть до нас. То я думаю, брати і сестри, якщо браття стануть на виході і в когось у вас буде розположене серце благословити цю працю на Україні, підтримку в такий період нашого народу, нашої місцевості, де люди знаходяться, навіть може, я кажу, що, на жаль, брат Саша не прийшов, може їм приходиться комусь і матеріально допомагати з наших людей. Можливо, і таке є в практиці їхнього служіння. То, якщо ваше серце розположене, то благословіть його й фінансово. Ми з вами слухали слово. Часу немає. Залишається тільки помолитись. І нехай це Слово Боже буде вами і мною, і всіма нами почуте, і почуте правильно. І нехай воно зробить корисну працю для збільшення нашої віри і укріплення нашого. Брати і сестри, я завжди говорю, коли мені приходиться говорити тут, і сьогодні я говорю, дякуйте Господа за ті благословіння, які ми маємо сьогодні тут, в цій країні. Від Бога, то не наше. Це Бог для нас дає мир, Бог для нас дає такий добрий час, Бог дає фінансове забезпечення, це Боже, дякуйте Богу. Сюди можуть прийти трудності. Нехай Господь їх не допустить. Благословляйте Америку у своїх молитвах. Благословляйте землю, на якій ми живемо. Благословляйте. Благословляйте, нехай Господь дає мудрості для президента правильно керуватися і Україною, щоб вона надалі мала благословіння. Я читаю записки.